Старовинний образ, який віддавна зберігався у Малочернеччинському храмі на Сумщині, загубився ще в часи більшовицьких гонінь. І лише 2 роки тому чудотворну ікону знайшли в приватній колекції донеччанина Олега Здановича. Відтоді святиня перебуває в Сумському Спасо-Преображенському соборі. Нині ж вшанувати чудотворний образ зібралися віряни та духовенство з усієї України. Ми зазерцаємо на цій іконі Христа в точилі. Це ветхозаветний образ. Когда Христос топчет виноград, это и есть пречистая и животворящая кровь Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в котором, через которое мы с вами становимся причастными плодам Голгофской жертвы Христа Спасителя. Во Христе мы имеем оправдание и очищение, и освящение. Спільну молитву про мир в Україні читає митрополит Хустський Марк, який свого часу очолював Сумську єпархію.